Якщо у вас розбитий iPhone, то не забувайте, що у нас наша фабрика відновлення, яка відновить будь-який телефон. А головне iPhone, бо ми ремонтуємо тільки iPhone. Ми надаємо до року часу гарантію на виконані роботи. А так, то в нас безкоштовно місяць гарантії надається. Ви головне, якщо ви бажаєте відправити нам телефон, то не бійтесь, так як відправляти поштою iPhone – це безпечно. І не забувайте, що ми ще надаємо тимчасовий телефон для користування, якщо потрібно. А для консультації по ремонту можете написати нам просто у Директ.